Останній навчальний день першого семестру. Майже 1500 дітей Сумської 17-ї школи в передчутті новорічних свят. Планів чимало. Де зустріти, що отримати в подарунок, де встигнути побувати. Щоправда, випускники відпочивати довго не планують. У них попереду відповідальний рік. Я рада, що я буду ходити до школи, тому що зараз йде підготовка до ЗНО та вчителі з радістю допомагають нам. Керівництво закладу говорить, до планування роботи у період зимових канікул підходить ретельно. Відпочинок тривалий, діти здебільшого без нагляду дорослих. До того ж, непередбачувана погода. Тому й уваги потрібно максимум. Ми зібралися в відділення, де будуть діти відпочивати на канікулах. Поняли вопрос техники безопасности, еще раз предупредили родителей, потому что родители на работе, а дети дома. Знаете, такая экстремальная ситуация. Тому остання класна година присвячена питанням безпеки життєдіяльності. Найменші повторюють, що можна, а що ні. Проте не хвилюються, якщо дещо забудуть. Я знаю всі правила безпеки, але якщо забуду, в мене є гарна, дуже гарна пам'ятка в щоденнику для мене і для батьків. На свята колектив школи розробив план як розважально-виховних, так і навчальних заходів. Запевняють, сумувати не буде коли. Години спілкування, це гри-подорожі, це конкурси. Також спланували свою роботу і класні керівники. Вони виважено підійшли до цього питання, врахували думку самих дітей, батьків. Тому виховні заходи, які будуть запропоновані дітям, також наповнені змістом. Це будуть екскурсії до музеїв міста, це будуть екскурсії до шкільних музеїв. Педагогічний колектив планує такі заходи, що діти йдуть на них, їм дуже цікаво. Школярі не заперечують, в школі їх завжди чекають. І головне, тут є чим займатися. У нас працюють кожен день бібліотеки, спортивні зали, басейн, загальношкільні конкурси проводяться, спецкурси. Канікули розпочнуться 30 грудня і триватимуть 2 канікулярних тижні. Педагоги запевняють, рідна Альма-Матер подбає про школярів і в цей час. Ольга Галицька, Олександр Саматой, АТВ.